Генерального консула Польщі у Львові Ярослава Дрозда запросили у Тернопіль, що колись святкували День міста, щоб налагодити більш тісну співпрацю між консульськими установами та бізнес-середовищами обласного центру. Нас зараз цікавить реалізація на практиці тих напрацювань, тих меморандумів, які ми попередньо обговорювали. Для нас є стратегічно важливим, щоб Тернопіль міг попасти в програму Східноєвропейського партнерства, тобто отримати кошти Євросоюзу для реалізації наших інфраструктурних проєктів. Це перший момент, а другий момент – це налагодити просто співпрацю між підприємцями міста Тернополя, підприємцями Польщі. І тут, в даному випадку, влада міста і консульство має просто виступити як місток, які має з'єднати між собою наших бізнесменів і польських. Сергій Надал каже, що найцікавішим є досвід створення проєктів розвитку міста, зокрема тих, які стосуються розвитку інфраструктури. Утеплення будинків, реконструкція тепла та водопостачання, реформування житлово-комунального господарства – те, у чому Східна Європа вже має досвід і може ним ділитись. Для цього вже із нового року у міській раді з'явиться людина, яка професійно займатиметься написанням проєктів та їх впровадженням. Польща у партнерстві з Тернополем зацікавлена теж. Тернопіль є містом, яке має великі історичні традиції, хороше розташування та великі можливості розвитку. І ми про Тернопіль у Польщі думаємо. Хоча місто, щоправда, і не межує безпосередньо із Польщею, але ми бачимо різні можливості, на яких можна розвивати проекти. Обговорили із консулом Польщі у міській раді і перспективу створення єдиного туристичного простору, який включав би у себе Львів, Тернопіль та польські міста.